організатори балу – вихованці і педагоги Миколаївської школи-інтернату номер 5. Учасники конкурсів «Майбутні король і королева балу золотої осені» – старшокласники. Гості – дітлашня з молодшої ланки інтернату, а також запрошені талановиті діти. З Академії дитячої творчості завітали учасники ансамблю народних інструментів. Щоб стати королем і королевою балу, потрібно задіяти всі свої творчі здібності. На деякий час стати актором, танцюристом і навіть дизайнером. У мене особливих переживань не було, я думала більше, да, боялась, але так думала, що все буде добре, ну так воно і вийшло. Я більше переживав, коли на неї дивився. Зараз в школі-інтернаті навчається 259 дітей. Більшість з них – із родин, які потрапили у складні життєві обставини. Крім навчання і психологічної реабілітації, діти мають змогу займатися творчістю і спортом. Це і народної, ансамбль народної творчості, народного танцю, потім гуртки флористики, народної вишивки. Відродили ми в цьому учбовому році вокально-інструментальний ансамбль свій. Після складних часів, пов'язаних зі зміною керівництва закладу, педагогічний колектив робить все для того, щоб діти спокійно навчались, відпочивали і розвивались. А головне, були впевнені, що в їх житті завжди знайдуться дорослі люди, які допоможуть їм у будь-яких ситуаціях. Катерина Трегубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини.